Полудень в Україні. На Інтері новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На КПП Мар'їнка бойовики поранили місцевого жителя. На окупованому боці чоловік чекав своєї черги, щоб проїхати пункт пропуску. Він вийшов з машини, в цей момент у спину йому влучила куля. Вже перетнувши лінію розмежування, потерпілий звернувся по допомогу до українських прикордонників. Зараз він у лікарні міста Курахове. У поліції порушили справу за статтею «Теракт». Під час обстрілу бойовика Металаківки осколкове поранення отримав український військовий. Він зараз у лікарні. Загалом російські найманці 16 разів відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. 13 мін випустили по Красногорівці. З гранатометів обстрілювали Водяне та Широкине. Зі стрілецької зброї – Новозванівку, Троїцьке, Новоолександрівку і Донецьк. Майже з 9-ї вечора і впродовж 2 годин ворог зі 120 та 82 міліметрових мінометів, БТРів, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював підрозділи сил АТО в районі Гнутово. У відповідь сили АТО 4 рази відкривали вогонь. Біля Авдіївки проросійські бойовики продовжують зміцнювати свої позиції. При цьому обстрілів не припиняють, тож українським військовим доводиться під вогнем укріплювати окопи та бліндажі. Наша знімальна група побувала на передових позиціях армійців. Бойовики знову підняли безпілотники над Авдіївкою, де щитом стоять українські військові. За допомогою техніки ворог майже онлайн здійснює коригування вогню. Він улетів, подивився територію, улетів і після цього починається. Проросійські найманці не тільки не відвели свої танки від лінії зіткнення, а навпаки, усупереч усім домовленостям, знову відправили їх на вогневі позиції. Днем ОБСЄ в'їжджає, танки в'їжджають. Вечором вночі. По два, по три танчика. Буває, маневрені оборони роблять, маневрений наступ. Це щоб збити нас з пантелику. Зробивши до 20 пострілів по позиціях армійців, танки повертаються в тил противника. І вже ближче до ночі ворог відкриває щільний вогонь з гранатометів. Гатили по нас з 120-го калібру, 82-й. РПГ працювало вночі, правда, довго працювало. Вони вкопують міст, бо щось там встановити тяжке. А ось нещодавній обстріл бойовики почали із банальної бійки за горілку на своїй позиції, розповідає командир. Ми засікли три аватара. Голий торс, без бронежилетів, без нічого. Дерлися, билися за бутилку горілки. І почали по нас стріляти. Останнім часом бойовики активно зводять нові укріплення, а ось армійцям доводиться окопуватися під кулями. От чорний бліндаж, там вони окапуються днем і ночі. На найменший рух або спробу визирнути із-за укриття найманці реагують ось таким вогнем. Б'ють переважно з-під моста, якраз з розв'язки. От це щелчки, що це? Це по нас працює. Медики оцінюють хлібне перемир'я по-своєму. Радіють, коли не доводиться виконувати свої прямі обов'язки – рятувати поранених. Всі зараз нас стараються ходити навіть в перемір'ї бронежилетів, каски, то що в будь-який момент можуть відкрити вогонь. Робота є завжди, треба копатись, укріплятись. Вогонь не відкривати, дотримуватися перемир'я. Наказ всупереч провокаціям бойовиків піхота виконує. Ганна Каменєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал «Інтер». До Донецька прибула комісія російського генштабу. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. За даними управління, комісія прибула для розслідування численних фактів розкрадання грошей, паливно-мастильних матеріалів і боєприпасів учасниками місцевих бандформувань. Трагічна річниця. 3 роки тому російські військові у небі над Донбасом збили пасажирський «Боїнг» малайзійських авіаліній. Із ракетної установки «Бук» вони поцілили у літак на висоті понад 10 кілометрів. Тоді загинуло 298 людей. Найбільше жертв з Нідерландів, Малайзії та Австралії. Кремль усі ці роки відхрещувався від причетності до трагедії. Перші слухання в Міжнародному суді в Гаазі за позовом України відбулися навесні цього року. Київ надав трибуналу беззаперечні докази про вини Кремля. Міжнародна команда з розслідування катастрофи дійшла висновку, що лайнер збито ракетою, випущеною з ПЗРК «Бук», доставленого з території Росії. Напередодні біля будівлі посольства Росії в Гаазі родичі жертв встановили символічну лавку пам'яті. Вони вимагали від Росії припинити грати
грати в ігри, розкрити правду про трагедію, а також передали російським дипломатам письмове звернення. На українсько-молдовському кордоні сьогодні запрацює новий КПП «Кучургани Первомайськ». Відкриватиме його Петро Порошенко і прем'єр-міністр Молдови Павло Філіп. Домовились про це ще в лютому. Зараз на молдовсько-українському кордоні діють ще 4 спільних КПП. Нагадаю, сьогодні Петро Порошенко з робочою поїздкою на Одещині відвідає військове навчання «Сібриз», потім вирушить до Грузії з дводенним візитом. У Лисичанську вже третю добу страйкують гірники. На шахті імені Капустіна 54 людини не піднімаються на поверхню. Решта відмовляються спускатися. Про це повідомили у Незалежній профспілці гірників України. Там кажуть, що за 3 роки шахтарям заборгували 150 мільйонів гривень. Родини гірників сьогодні збираються на акцію протесту. Робітники інших державних шахт, на яких теж не виплачують зарплат, обіцяють приєднатися. Україна відновлює переговори з лоукостером Ryanair і планує завершити їх за кілька тижнів. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян у програмі «Подробності». Він наголосив, і президент, і уряд, аеропорт Бориспіль зацікавлені, щоб лоукостер вийшов на український ринок. І за попередніми прогнозами, це має відбутись у вересні. Нагадаю, минулого тижня після тривалих переговорів Ryanair зупинив продажі квитків до та з України. Авіакомпанія назвала умови аеропорту Бориспіль неприйнятними. У Запоріжжі чоловік влаштував стрілянину на зупинці. Постраждала жінка, її ушпиталили з пораненням живота. Стан її стабільний. Свідки розповіли, що спочатку у трамваї стався конфлікт і побилися 5 пасажирів. Коли всі вони вийшли на зупинці, один з чоловіків дістав травматичний пістолет і вистрілив у жінку. Згодом нападникові стало зле, в нього були травми від побиття і його також забрала швидка. У Маріуполі 10-річний хлопчик мало не задихнувся, заплутавшись в автомобільних пасках безпеки. Зараз він у лікарні в комі. Стан дуже тяжкий. Напередодні батьки полишили 2 синів самих у машині на паркінгу біля торгового центру. Хлопчика загралися з ременями, намотуючи їх на шию. Коли старший став задихатися, молодший побіг до дорослих. Батьки застали сина вже непритомним. Пожежа у центрі Львова сталася напередодні. Неподалік оперного театру загорівся житловий будинок. Будівля триповерхова, на першому поверсі ювелірний магазин, на другому і третьому – квартири. Деякі з них здають подобово туристам. Саме звідти і почалося займання. Під час гасіння пожежі постраждав вогнеборець, його доправили до лікарні. Причину загоряння ще з'ясовують. У Вінниці озброєні чоловіки пограбували ювелірний магазин. Вони увірвалися до приміщення у медичних масках і, погрожуючи зброєю, хотіли знешкодити охоронця. Однак чоловік не здавався, тож нападники відкрили вогонь і поранили його. А тоді розбили вітрини і забрали золоті прикраси. Одна з продавчинь встигла натиснути тривожну кнопку. Нападників затримали, тепер перевіряють їхню причетність до розбійних нападів в інших областях України. На Полтавщині під час ремонту дороги знайшли кам'яну стелу з поховання часів неоліту. За приблизними підрахунками, кам'яній плиті близько 4000 років. Більше розкажуть наші кореспонденти. Увагу привернув ось цей камінь незвичної форми. Коли археологи обмили його та ретельно дослідили, переконалися, перед ними справжній артефакт доби неоліту. Зображення висічені кам'яною сокирою. І хоча час зробив їх малопомітними, історики розгледіли на них знаки, характерні для культових споруд того часу. На древній стелі видні чітко відпечатки 3 слідів. Предполагаемого бога Вишни, это детский след, средний и взрослый след. Верхняя часть стелы это находится вот с этой стороны, и нижняя часть, которая была вкопана, копалась в землю. Наймовірніше, ця стела прикрашала давнє поховання вождя чи духовного наставника культу індоєвропейського племені. За приблизними підрахунками, кам'яній плиті близько 4000 років. У чорноземних районах Полтавщини таких знахідок ще не було.
зображення, скажімо, палиці з двома відростками зверху, палиці Брахмана, також пов'язане з якимись культовими речами. До речі, ця стела була знайдена неподалік, зовсім неподалік від розореного старого кургану. І, напевне, катакомбної культури, тому що він не досліджувався. Стела потрапила до експозиції кам'яних скульптур та артефактів Полтавського обласного краєзнавчого музею. Музейники та археологи звертаються до всіх, хто під час земляних робіт чи будівництва доріг знайде камені якоїсь незвичної форми, одразу повідомляти науковцям. Адже впевнені, так вдасться зберегти ще не одну цінну для науки знахідку. Ольга Клюєва, новини, телеканал Інтер. Міносвіти дозволило абітурієнтам подавати заяви на вступ до вишів у паперовому вигляді. Останнім часом єдина державна електронна база з питань освіти дає збої. Тож абітурієнти не можуть створити свій електронний кабінет і викласти туди необхідні документи. Тепер їх можна принести до приймальної комісії у паперовому вигляді. Школярі з прифронтових територій Донбасу і діти-учасники бойових дій поїхали на оздоровчі канікули до Кіпру. Відпочинок на березі моря триватиме 10 днів. Поїздку організував фонд Порошенка. А напередодні з дітьми зустрілася дружина президента. Їм провели екскурсію Києвом. Школярі відвідали музей води, музей Десятинної церкви, Києво-Печерську лавру і прогулялися Андріївським узвозом. Я сподіваюся, що та насичена програма, яка їм там підготовлена, це і туристичні, і історичні місця, і відпочинок на березі моря. Я впевнена, що вони повернуться з чудовими враженнями. Ізраїль проти домовленостей Росії та США щодо перемир'я у Сирії. Про це заявив ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху у Парижі після зустрічі з французьким президентом. В Ізраїлі побоюються, що це дасть можливість Ірану зміцнити свої позиції в регіоні. Мовляв, під виглядом участі у вирішенні сирійського конфлікту, Тегеран збирається спорядити до Сирії власний військовий контингент, зокрема розмістити авіа- та військово-морську бази. Нагадаю про перемир'я на півдні Сирії. Вашингтон і Москва домовились 7 липня. Росія не пустила японську делегацію на Курильські острови. Мер японського міста Немуро, який мав очолювати делегацію, дізнався про заборону за добу до поїздки. Офіційного пояснення відмови росіяни не надали. Японські ЗМІ припускають, що це відповідь на санкції, які 2014 року Японія запровадила проти Росії через її агресію в Україні. Південна Корея вперше за 2 роки запропонувала КНДР провести переговори. З пропозицією відновити діалог виступив президент Південної Кореї Мун Джі Ін під час візиту до Німеччини 2 тижні тому. У такий спосіб Сеул хоче зменшити напругу на Корейському півострові. Останнім часом КНДР різко збільшила кількість ракетних випробувань. З початку року зафіксовано 11 запусків балістичних ракет. Ми пропонуємо провести перемовини з північю 21 липня у Тхоніль-Гак на демаркаційній лінії, щоб припинити всі ворожі дії, які посилюють воєнну напругу у регіоні. Ми очікуємо, що Пхеньян пристане на нашу пропозицію. Аварія в парку розваг у Мадриді. На популярному атракціоні «Американські гірки» зіткнулися 2 потяги. Постраждали щонайменше 33 людини, 6 з них – діти. Усіх легкі травми. За словами очевидців, водій одного з потягів рухався на повній швидкості, не помітив іншого і сталося зіткнення. А в Туреччині перекинувся автобус із дітьми, учасниками грузинського танцювального ансамблю. 36 травмованих. Юні танцюристи їхали на гастролі в Болгарію. Аварія сталася на північному сході Туреччини. В автобуса тріснуло колесо, він врізався у стовп, а потім перекинувся. Зараз поліція з'ясовує обставини ДТП. Чилі засипало снігом. У столиці країни зафіксували найсильнішу хурделицю за останні 10 років. Докладніше у нашому сюжеті. Заметілю Сантьяго вже назвали снігопадом десятиліття. Для столиці Чилі така погода зовсім не типова. Середня температура повітря навіть взимку сягає тут 15 градусів тепла. Тому сніг – нечасте явище. Зазвичай йдуть дощі. Я чула, що сніг випав десь у південних районах, але ж не тут, в самому центрі Сантьяго. Це великий сюрприз для всіх нас. Таким примхам погоди найбільше зраділи діти. Тисячі маленьких чилійців вийшли на вулиці грати у сніжки і ліпити сніговиків. Із ними їхні батьки. Вдома дуже холодно, адже у квартирах немає централізованого опалення.
У таку снігову погоду приємно вийти з дитиною з дому. Зараз усі йдуть у відпустку, у дітей канікули, але навіть відвести їх у гори надто дорого. Квітки та путівки надзвичайно дорогі, тому ми просто насолоджуємося цим дарунком природи. О, я досі думав, що мені доведеться відправитися в гори, аби побачити сніг, але цього року моя мрія здійснилася. Сніг практично не тане через низьку температуру. Жителі Сантьяго фотографуються, діляться знімками у соцмережах. Натомість місцевій владі не до розваг. Під вагою снігу падають дерева, обірвані лінії електропередач. Майже 300 тисяч людей залишилися без світла. Рух транспорту в країні ускладнений, перекриті автостради. Жертвою стихії стала одна людина, ще двоє опинилися на лікарняних ліжках. Довелося відкласти кілька спортивних змагань до поліпшення погодних умов. Хоча поки що змін чекати не доводиться. Метеорологічні служби запевняють, снігопад триватиме ще кілька днів. Олена Легейда, Наталія Шумакова, новини, телеканал Інтер. На Закарпаття зима прийшла посеред літа. Там випав дощ з мокрим снігом і градом. Аномальне явище зафіксували у Воловецькому районі. Там прийшла дуже сильна злива і дуже похолодало. Світлинами з літнім снігом користувачі поділилися у соцмережах. У Тихому океані виявили велетенське скупчення пластику. Раніше такі смітники знаходили у північній півкулі. Непотріб потрапляє в океан здебільшого з берега або з рибальських човнів, коли люди викидають сміття за борт. Пластик розкладається дуже повільно, і через нього гинуть морські мешканці. Найбільше потерпають кити і дельфіни. На Вімблдоні під час матчу між двома тенісистками настирний глядач постійно давав підказки з трибуни. Спортсменки не витримали і змусили чолов'яга вийти на корт і зіграти проти них. Чоловіка навіть одягли у білу тенісну форму. Втім, це йому не надто допомогло. Він не зміг прийняти подачу спортсменок. Але це його не засмутило, він навіть фотографувався з тенісистками. А пізніше подякував їм у Твіттері. Мовляв, завдяки такому експромту він став героєм для своїх трьох доньок. У Діснейленді увічнять зіркові війни. Компанія Дісней показала макет парків розваг, які зведуть у Діснейленді в Каліфорнії та у Флориді. Проекти вже охрестили найамбітнішими в історії компанії. Кожен обійдеться у мільярд доларів. Відвідувачі зможуть відчути себе героями зіркової епопеї. Завершити будівництво планують до 2019 року. Великий кото-ярмарок відбувся у столиці вихідними. Котів роздавали волонтери з притулку тварин у Київській області. Це вже не перша їхня акція. Так благодійники намагаються прилаштувати якомога більше своїх підопічних. Одне його мяу, і цей кіт із безхатька перетворився на домашнього улюбленця. Сестри Маша та Марина до останнього не були готові взяти тварину додому. Але перша зустріч із Сократом стала вирішальною. Кіт не злазить з рук нової господарки, хоча кілька місяців тому він, дикий та хворий, тинявся вулицями столиці. Косили газон где-то і бачили котят, його і трьох братів в траві. І от їх підібрали і сюди от ці ребята привезли і вилечили. У нього інфекція якась була. Вот. И у него ушки еще не до конца долечились. Но он уже здоровый, уже не заразный, просто ему нужно допить таблетки. На ярмарок волонтери Сіріуса привезли майже півсотні тварин. Переважно це кошенята. Але є й винятки, наприклад, рябий красень Форд. Він дорослий, а лежити в притулку з іншими котами для нього смертельно небезпечно. У Форда лейкоз, його повернули з того світу завдяки низці переливань крові. Далі періодично потрібно йому все-таки контролювати його стан, гемоглобін, рівень еритроцитів крові, тобто періодично здавати аналізи крові. І шукає сім'ю, в якій не буде інших котів. А що Форд не становить небезпеки для людини, лікарка демонструє власним прикладом. Усіх тварин притулку перед влаштуванням у сім'ю оглядають медики, вакцинують, чіпують, а дорослих ще й стерилізують. І регулярно, вже кілька років, привозять на ось такі ярмарки. Це найзручніший формат, тому що люди можуть прийти, познайомитися з твариною, подивитися. Ми намагаємося знайти домівку також за допомогою фотографій у соцмережах, але не завжди це спрацьовує. Одна річ – це світлина, коли ти дивишся, а інша річ – коли це котик живий, ти його побачив, закохався і вирішив забрати додому. Щомісяця благодійникам вдається прилаштувати до півсотні вусатих безхатьків. І це при тому, що кожен кандидат на посаду котовласника проходить своєрідний кастинг. Ми хочемо один раз віддати тварину і бути певними, що буде щаслива і тварина, і господар. Натомість господарям обіцяють безстрокову підтримку – інформаційну, а за потреби – і медичну. Ольга Сас, Вадим Ревун, телеканал «Інтер».
Звичну ферму відкрив закарпатський підприємець. Замість традиційної худоби свиней чи корів він вирощує равликів. Про особливості такого бізнесу його розпитали наші кореспонденти. Це ферма равликів. Не де-небудь у Франції, а в закарпатському селі Нижнє Селище. Михайло їздив за кордон на заробітки. Коли набридло, вирішив зайнятися бізнесом удома. Треба піднімати Україну. Це цікаво. Народ таке не чув, не бачив, не куштував. Свиней вирощують в кожному селі, в кожному подвір'ї. То таке, то вже звичайна справа, звична справа не тільки для Закарпаття, для України в цілому. Равлики, ну... Спочатку місцеві жителі не вірили в ідею, що ферма равликів може стати прибутковим бізнесом. Мовляв, це зовсім не дивина. У нас є тих равлику і без їхніх, що їх розводять. На городах розводяться так багато, що все їдять. Подряд що садимо? Капусту, цибулю. Михайло розводить незвичайних равликів. У них ніжне м'яке м'ясо. І за 10 місяців вони сягають розмірів, до яких дикому равлику потрібно рости щонайменше роки. За сезон можна зібрати урожай до 10 тисяч кілограмів. Компаньйони у нього знайшлися. Під ферму відвели 30 соток землі. Їх тут взимку вже не буде. Вони вже взимку будуть десь або в Франції, або в Італії. Їх там вже будуть куштувати взимку. На території ферми висадили спеціальну траву для корму. Особливих умов молюски не вимагають. Головне, щоб було волого і темно. Для цього встановили систему зрошення і ось такі дерев'яні дошки. А от це я стою зараз на даху їхніх комуналів. Тут під цими щитами вони ховаються від сонця, від денної жари. Хоча фермі всього кілька місяців, про неї вже знають туристи. Тут їм охоче розповідають про тонкощі розведення равликів, користь від їхнього багатого білком м'яса, а ще про їхній слист з омолоджувальним протеїном, який використовують у косметології. Це маленький чи великий? Ні, це великий. В їжу вживається тільки оця нижня частина, ця нога їхня. Туристам вже пропонують спробувати равлика на смак. Цей рецепт ми придумали самі, по-закарпатськи ми його назвали. Тут входить місцевий сир, також входить свіжий творог, спеціальні спеції, грецький горіх, масло сливочне, ну і, звичайно, м'ясо равлика. Ой, ну, Боже, поможи. Не дуже виглядить, ну, ладно. Нічого, вкусно. По плотності, як кальмар. По вкусу, як куриця, може бути, зі спеціями. Втім, у фермерів грандіозні перспективи. Головну ставку вони роблять на продаж своїх дивослимачків за кордон. Олена Легейда, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. Українки стали чемпіонками Європи з веслування на байдарках на дистанції 200 метрів. Під час змагань у болгарському Пловдиві Марія Кичасова і Анастасія Горлова здолали дистанцію за 36,5 секунд. Срібло і бронзу вибороли спортсменка з Португалії та Польщі. Бажаю і вам вдалого початку робочого тижня. Зустрінемось о 17:40.